до стіни пристав, то рубіро зріжеш. І пінопласт має зайти між стропілом, не дійти до мембрани на 2 сантиметри. Куди? Так, на 2 сантиметри. Потім між пінопластом і маурлатом, там зверху, тут-то задуєш піною, щоб повітря не гуляло вверх. А звідти ватою зайдеш, до пінопласту дотронешся, накриєш маурлат ватою. Ага, підготовочка. Утеплена підшивочка. Пінопластик до нього. Потім брешіточка. І там на мурлат кладеться ватка. І до пінопласту прям доходить. А потім фасадик звідси татанч. Пінопластик вийшов наверх. Тут вата. І доска висохне в вату. Це вже все, це по цьому буде. І замкнутий контур утеплення буде. І обої поклаю, чи що, ну, чи покраси. Це буде теплі. Я не рівненько це. Що скажеш, диванний експерт, ти ж краще знаєш.